Коли перша фура зі львівськими номерами потрапила на полігон Синельникове, сміттєзвалище налічувало 11 вільних гектарів. За проєктом, ця площа розрахована на 30 років користування. Мешканці міста обурені. Кажуть, в них фактично вкрали 7 років здорового життя, заповнивши 2,5 гектари землі двометровими грудами відходів. Зрозумійте, люди добрі, до нас в місто приїздить машина з Кривого Рога і вивозить побудови сміття. А наш полігон загружають, за сутки загрузили 540 кубов. Це жах. Невідомі місцеві активісти захопились демонстрацією невдоволення і порізали колеса трьом львівським вантажівкам. Таке хуліганство навіть депутати виправдовують. Синельниківщина – гостєприємний край. З якими гостинцями до нас приїжджають, такі гостинці ми і назад вертаємо. Приїхали до нас з сміттям, поїхали з порізаними колесами. І добре, що з порізаними колесами, то що я чув, активісти кричали, давайте палити машини. Коли увечері 14 вересня на полігон приїхали міські та обласні депутати, дві фури вже встигли замінити колеса та розчинились у нічному повітрі. Остання не встигла, домкрат зламався. Її водій, а також неофіційно влаштований на роботу сторож полігону, єдині залишились на сміттєзвалищі. Вони й потрапили під гарячу руку, викликали поліцію, до 4 ранку складали протокол за фактом адміністративного правопорушення. Їздять, значить, по Україні. Без місця призначення в ТТН-ах, без одержувача вантажу в ТТН-ах, без посадових осіб з підписами, тільки печатка підприємства. І де з ким договоряться, там і звалюють. Міська влада Синельникового запевняє, про приїзд фур зі сміттям нічого не знала. Провина лягає на плечі товариства «Інноваційна група», що є суборендатором полігону до кінця 2017 року. Серед городян поширюються чутки про хабар керівникові у розмірі 10 тисяч гривень. Не може бути такого, що права рука не знає, що робить ліва. Якщо фури прийняв той відповідальний людина, он не мог не согласовать этот вопрос ни с исполняющим обязанности городского головы, ни с самим городским головой. И я уверена, что без негласного разрешения этот бы вопрос не решился. Дійсно, каші наварила і міськрада. Договір про суборенду не передбачає покарання за недоцільне використання площі сміттєзвалища. А що не забороняють, те дозволене, бідкаються городяни. Аби вирішити ситуацію якомога скоріше, ініціативні депутати чотирьох фракцій зібрали під підписи для скликання позачергової сесії, адже секретар міськради відмовилась. Коли вам треба землю десь виділити, ви нас збираєте швидко. А тут надзвичайна ситуація. І ви зобов'язані були прийняти рішення. Ви забули, як ми знімали секретаря Урсета Верченка в прошлому році? За що ми його знімали? За таке бездействие. Вона збирається за сутки. Правильно? І нужны підстави. Позачергова сесія. Ситуація певна. За сутки. Ну, можу пригласити нашого юриста, вона підтвердить мої слова. По поводу вашого юриста, я тільки що з ним спілкувався на крыльце. Вона депутата городського совету послала на трибуну. Виправдовуватись довелось і виконувачу обов'язків Синельниківського міського голови. Я отримав усне завірення від руководителя підприємства, що вони з сьогоднішнього дня, от вони там останні машини утром вивозили, да, я з ним розмовляв 12 часов. З 12 часов дня машини на нашу свалку большегрузні з мусором з інших городів іти не будуть. Поки депутати з'ясовували стосунки, небайдужі городяни годували водія останньої вантажівки. За два дні, кажуть активістки, чоловікові навіть води не запропонували. Я водій, я що до цього я можу мати? Ми всі розумні люди. Всі ми вроді українці, правда, а один одному палки в колеса вставляють. Гостинні мешканці Синельникового навіть привезли водієві новий домкрат, аби замінити колеса. Надалі питання львівського сміття будуть вирішувати на рівні обласного департаменту екології. Юлія Красовська, Андрій Райський, новини 9 каналу.